Вітам, друзі! Сьогодні міністр охорони здоров'я Польщі Адам Нідзільський оголосив про нові обмеження в Польщі, які можна назвати локдауном. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вам порекомендувати приєднатися до нашої групи у Вайбері, наші в Польщі, де ми спільно із заробітчанами обговорюємо потрібні питання. Відносно легального перебування на території Польщі. Якщо ви пам'ятаєте, друзі, то тиждень тому чотири воєводства дістали посилені карантинні обмеження. Ну і насправді за останній тиждень в Польщі ситуація не покращилася. І сьогодні, друзі, 17 березня, міністр охорони здоров'я Польщі Адам Нідзельський, повідомив, що від 20 березня і до 9 квітня. Польща абсолютно вся, тобто всі воєводства, входять в повний локдаун, а саме дістають посилення карантину. І ці посилення будуть мати навчання від перших до третіх класів будуть тільки виключно онлайн. Також будуть закриті готелі. Винятками можуть бути лише делегації працівників, які знаходяться в делегації. так? Також будуть закриті торгові центри, так звані галерії. Також будуть закриті кінотеатри, театри, музеї і казино. Закритими будуть басейни, сауни, солярії і фітнес-клуби. Хотів би повідомити друзі для батьків тих дітей, які навчаються. В дитячих садочках, що дитячі садочки поки що не закриваються. Але може статися так, що в майбутньому ситуація ще буде погіршуватися із коронавірусом і можуть закрити не тільки дитячі садочки, а також і заборонити виходити з дому. А саме, як ви пам'ятаєте, як було із домашніми улюбленцями, що всі тільки собак шукали, щоб піти десь прогулятися, то це може повернутися, друзі. А саме в Польщі повернутися. І виходити з дому можна буде лише до продуктового магазину, до аптеки або ж на роботу. Як наразі, друзі, то я повністю слідкую за цією ситуацією в Польщі, тому, щоб не пропускати наступні зміни, обов'язково підпишіться на канал. Ну а на сьогодні, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.